10 навчальних класів, гуртожиток, кілька лабораторій. Міністр освіти та науки України Ганна Новосад відвідала Дніпропетровський обласний медичний ліцей-інтернат. Щорічно він випускає близько 6 десятків абітурієнтів. Наразі тут навчаються 212 учнів. У минулому навчальному році медліцей мав найкращі в області показники по ЗНО. Задоволені рівнем підготовки і ті, хто після закінчення цього закладу вирішив назавжди пов'язати своє життя з медициною. Я дуже завдячую ліцею і за колектив, і за ті дружні стосунки, де між одногрупниками, але все-таки це великі привілеї для абітурієнтів під час вступу. Єдине, можливо, не вистачало вільного часу. Тому це трошки навчило, як раціонально витрачати свій час і під час навчання в академії, як все встигати, коли встигнути все неможливо. Пройшовшись навчальними кабінетами та поспілкувавшись з педагогічним колективом і учнями ліцею, міністр освіти та науки України залишилася задоволеною. Каже, це гарний приклад освіти для старшокласників. Одним з наших завдань є, власне, побудова мережі старшої профільної школи і ось таких наукових і академічних ліцеїв на кшталт того, в якому ми зараз перебуваємо. І дуже важливо буде, власне, географічне розташування. Знову ж таки, повторюсь, місце для проживання, тобто гуртожитки. Один заклад в ідеалі, він точно має мати один профіль, але зважаючи на певну потужність закладу, ми можемо говорити про кілька профілів, але безперечно це залежатиме дуже сильно від того, яка буде матеріально-технічна база в цьому закладі. Особливу увагу приділять і опорним школам. На Дніпропетровщині їх зараз 46, та мережу будуть значно розширювати. Про це голова Дніпро-ОДА Олександр Бондаренко заявив під час спільного з пані Новосад прес-брифінгу. Він запевнив, це будуть відремонтовані будівлі, нові книжки та спортінвентар, досвідчені педагоги та цікаві факультативи. Де будуть розміщуватися ці школи та скільки потрібно коштів на втілення в життя цих амбітних планів, вирахують за допомогою діджитал-мапи. Сучасний інструмент діджитал-мапа, на який ми бачимо відстань від міст до селищ, скільки там населення проживає, яка там дорога. Тобто зараз ми будемо створювати мапу опорних шкіл з оптимізацією логістики дітей, якщо потрібно, будемо створювати додаткові маршрути логістичні завдяки програмі «Шкільний автобус». Вчора ж Ганна Новосад відвідала гуртожиток номер 2 Дніпровської політехніки. Там наразі відбувається технічне обстеження, що мусить виявити причини руйнування будівлі. Одна з робочих версій, повідомили в профільному міністерстві, технічні отвори, що зробили під гуртожитком в межах будівництва метро. Ганна Новосад особисто відслідковує ситуацію. Юлія Мельниченко, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».